знищена обшивка, пошкоджений дах, вибиті шибки, а ще кілька соток випаленої трави поруч. Такі наслідки пожежі, яка сталася тиждень тому в Теребрянському містечку, яке колись побудували для солотвинських переселенців. Вже сьомий рік проживає в цьому комплексі пані Марія. Каже, на щастя, її будинок пожежа уминула. Я собі вдома тут сиділа і я нічого не бачила. Мені подзвонила із села моя приятелька, каже, що ви там робите, що ви там горите. Кажу, де горимо, я тут нічого не бачила і не чула. А тоді вже вийшла після її дзвінка. О, я бачу, тут повно машин, уже й пожарні були прийшли, то там димиться. За словами жінки, того дня тут був сильний вітер. Це, як відомо, сприяє розповсюдженню вогню. Ну, а причиною пожежі вважає загорання сухостою. Тут у нас горіла трава, он тут теж горіла трава і поплавилися ці. Я весь час думала, що таке може статися. У мене таке було передчуття, відчуття, що ми у небезпеці постійно от весною, коли починають палити і палять усюди, палять траву, палять у лісах, палять тут і у садах палять, усюди палять, палять дорослі, палять діти. Ну, я чула, я із телефона прочитала, що там із дитячої площадки пішов вогонь. У пожежі постраждали два багатоквартирних житлових будинків. Всередині вогонь не завдав особливої шкоди, є лише задимлення, також в окремих квартирах тріснули склопакети. Та, на щастя, усі ці квартири були порожні. Загалом до гасіння вогню було залучено 6 одиниць техніки та близько 30 рятувальників. О 16:39, це майже через півтора години, пожежу вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до 17:09. Загалом, внаслідок вогню було знищено покрівлю площею 1200 квадратних метрів, а також оздоблення фасадів будинків. Що стосується причини виникнення пожежі, то на даний час цим займаються правоохоронні органи. Попередньо, якби однією з основних версій, вважається така, що це стало наслідком необережного поводження з вогнем невстановлених осіб. Але остаточну точку у цій справі покладуть висновки правоохоронних органів. Наразі в Тереблянському житловому комплексі проживає лише з десяток родин. Свого часу вони сюди переїхали із Солотвина з небезпечної зони. Хто буде відновлювати пошкоджене майно, наразі питання відкрите, адже комплекс фактично нікому не належить. За словами Буштинської ОТГ, зараз якраз триває процес його передачі на баланс громади. У нас вже всі документи практично готові, щоб давати його на реєстрацію. Поки що зараз проводяться всі заходи щодо ліквідації даної стихії, але з часом буде видно. Поки що плануємо то все привести на належний лад і культурити то все. Хоч збитків вогонь завдав досить значних, головне, кажуть люди, що у пожежі немає жертв та постраждалих.